на 7/7 пригоди всім. Продовжуються і чи відновлюються фактично ці спроби тероризувати, провокувати на кордонах країн НАТО з боку Білорусі за допомогою великих груп мігрантів. І такий інцидент повторився буквально вчора. З'явилося таке відео про те, як ціла група з кількох сотень, велика така група, так, НАТО, фактично з кількох сотень мігрантів з країн Африки і Азії, які опинилися якимось чином на території Білорусі, раптом вирішили поштурмувати кордон із Польщею. Ну і відбулася битва, зіткнення фактично між польськими прикордонниками і цими мігрантами. У хід пішли каміння, різні предмети, скажімо так, тверді, палиці і так далі. І от в ході цього бою, а бачимо, що і драбини вони з собою несли, от виходять з лісу організовано, парами, підходять до паркана на кордоні і намагалися от його подолати, перелізти цей паркан. І отже, назустріч цим мігрантам нелегальним вийшли польські прикордонники, напевно, чимось озброєні, і, власне, застосували певні засоби впливу. От після перепалки, після певного зіткнення, велика група цих мігрантів, де нарахували, поляки, принаймні, нарахували 220 осіб у цьому натовпі, все це плем'я назад відправилося у білоруські ліси, кудись там до зубрів, очевидно, гуляти поруч із білоруською фауною. Але очевидно, що це не останній буде такий випадок атаки на польський кордон, і практика оцих провокацій, вона відновлюється. Як, наприклад, білоруські прикордонники, білоруська влада, там їхні КДБ і так далі могли не помітити таку групу мігрантів, уявити собі складно, фактично неможливо. Тобто зрозуміло, що це координовані акції із Мінська, із, власне, адміністрації чи оточення Лукашенка. І, можливо, все це відбувається синхронно, скажімо так, в погодженні із планом із Кремля. Далі продовжувати нагнітати ситуацію на кордонах Європейського Союзу, країн НАТО, і от у такий спосіб. На що розраховує в такому випадку Лукашенко? Говоримо із Павлом Свердловим, головним редактором білоруського Єврорадіо. У нас в ефірі. Пане Павле, я вас вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава і живе Білорусь. Радий вас бачити і чути. І, от, власне, я не думаю, що аж такі раді бачити і чути були оцих от мігрантів, польські прикордонники, коли з ними зустрілися на межі Польщі і Білорусі. Знову ж таки, ми давно не бачили чогось подібного, але раніше таке траплялося і навіть в більших масштабах, коли мало не тисячі цих мігрантів із Білорусі перли в бік Польщі, в бік Литви, намагалися проникнути на територію Європейського Союзу, і на якийсь час це нібито зупинилося. Таких, принаймні, великих груп ми не фіксували. Може, були поодинокі випадки. Чому зараз знову ми бачимо таку активність, і хто за цим стоїть? У мене два тлумачення. Перше, це прийшла весна, да? Але, направду, ви маєте рацію, не спынялся гэты плынь мігрантаў, яны не спынялася, былі толькі 2 дні за ўвесь апошні час 2021 года, калі не было ніводнай спробы штурмаваць польскую мяжу. 2 дні. А так 10, 15, 20, да, яны заўжды спрабуюць гэту мяжу перайсці. І я асабіста бачу тут дзве добрыя навіны. Першая добрая навіна заключаецца ў тым, што рэжым нічога не прыдумаў новага. Да, вось мы бачылі гэта натоўп мігрантаў 2 гады таму. Вось ён жа, людзі іншыя, да, але тактыка і тое, што яны хочуць зрабіць, яны тыя самыя, да, нічога новага ў гэтым плане мы пакуль што не пабачылі. Другая добрая навіна заключаецца ў тым, што і еўрапейцы ўсё гэта ўжо бачылі, я маю на ўвазе памежнікаў еўрасаюзаўскіх і ў Польшчы, і ў Літве, і, безумоўна, падрыхтаваліся і гатовыя такія атакі адбіваць. То бок, відавочна, тут ёсць спроба яшчэ больш падняць стаўкі, да, нагадаць, што акрамя ядзернай зброі, акрамя Пуціна за спінай, ёсць вось яшчэ гэтыя несчасныя грамадзяне азіяцкіх і афрыканскіх краінаў, якія ў Беларусі чакаюць магчымасці патрапіць у Еўрасаюз. Вось, але з іншага боку, еўрапейцы, як мы бачым, яны гатовыя, яны сабралі, подтягнули там оперативно памежников и сами выбираются в вынику